Через повені в низці європейських країн залізничні оператори вимушено скасовують рейси, серед них і потяги в Україну. Про ситуацію на міжнародному сполученні далі поговоримо з Олександром Шевченком, керівником із пасажирських комунікацій «Укрзалізниці». Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас, добрий день. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, яка ситуація на цю годину? Чи є рейси, які «Укрзалізниці» довелося повністю скасувати через повені? Станом на зараз ситуація трошечки покращилась. Більшість наших рейсів досі курсує за графіком і за розкладом. Це рейси до Варшави, Хелма, Перемишля, Коржице, Будапешта, Заходня і Кишинева. Там нічого не змінилося, всі наші пасажири їдуть за своїм стандартним розкладом. Зміни відбулися на маршруті з Відня, тому що Відень, як було показано в вашому сюжеті, досі оточений водою. Відповідно, рейс Відень-Київ і Київ-Відень обмежений до Будапешта. Те саме стосується і рейсу Відень-Чоп, там також рейси відправляються з Чопа до Будапешта і з Будапешта до Чопа. До сьогоднішнього ранку був також обмежений рейс Прага-Перемишль, який не обслуговується Укрзалізницею, але який є важливим з точки зору пересадок українських пасажирів, які часто їдуть з Праги якраз пересадкою в Перемишлі. Оцей рейс сьогодні вже нарешті поїхав, він поїхав трохи об'їзним маршрутом через Словаччину, через станцію Петровіце-Карвіне, без заїзду в Острову. Це означає, що він прибуде з деякою затримкою, але тим не менш він точно приїде до Перемишлі і зможе доставити українців, які якийсь час застрягли у Чехії через цю паузу. А скажіть, будь ласка, за яким напрямком ситуація зараз найгірша? Чи відомо, скільки взагалі от українських пасажирів застрягли через повені в Європі? Тут можна виділити два ключових напрямки. Це от якраз празький напрямок, тому що низка пасажирів не змогла здійснити свої пересадки протягом останніх двох днів. І ми, по суті, ловили кількість пасажирів, які об'їзними маршрутами дісталися або ж Перемишля, або навіть Варшави, і пересаджували на інші поїзди Укрзалізниці по старих квитках, для того, щоб вони змогли дістатися дому. Тобто ця частина пасажирів, вона от сьогодні вже зможе спокійно доїхати до Перемишля і дістатися України. А друга частина лишається заблокованою у Відні. Звідти частина людей на свій страх і ризик все ж таки виїхала автомобільним транспортом, але ми разом з усіма місцевими службами закликаємо лишатися до кінця стихії, до того, як вода спаде, лишатися на місці, не поспішати, не наражати себе на небезпеку. Наші поїзди щойно буде можливість туди приїдуть, вони стоять готові. Частина наших вагонів заблоковані у Відні безпосередньо і зможуть поїхати звідти, що не буде, власне, кінець цієї стихії нарешті. Частина вагонів доїдуть з Будапешта, відповідно, ми готові вивозити звідти українців, які там попадалися. Пане Олександре, от ви сказали, що частину пасажирів довелося ловити. А скажіть, будь ласка, чи забезпечують закордонні перевізники українців, які не змогли виїхати і мають квитки, усім необхідним? У Відні можна всі наші пасажири, які вчора і позавчора опинилися без можливості сісти на поїзд, їм були видані спеціальні ваучери на безкоштовне поселення і безкоштовне харчування. В інших країнах, знову ж таки, різні оператори ставляться до цього по-різному. Так чи інакше, ми від себе, від Укрзалізниці, одразу ввели в дію політику, що ми на наші європейські рейси з Перемишля, з Кошице, з Угорщини, в тому числі, приймаємо пасажирів навіть по старих квитках для того, щоб вони могли зрештою дістатися дому. Більше того, наша лінія підтримки вона 24/7 на зв'язку. У нас є різні групи організовані, які таким чином виходили на нас, і ми їм організовували пересадку умовно в Будапешті для того, щоб вони змогли вже своїм ходом дістатися туди, а далі ми підхоплювали і везли до Києва. В принципі, ми це продовжуємо займатися і зараз. Укрзалізниця припинила продаж квитків на напрямок Краворуська-Варшава з 22 вересня. З чим це пов'язано? Тут немає зради. Річ у тім, що це стандартне перепідписання річного контракту, тому тут треба просто трошки зачекати до офіційного оголошення подовження маршруту. Я думаю, що все буде гаразд, але поки що прошу всіх зачекати. Офіційні новини від Укрзалізниці будуть вже скоро. Пане Олександре, ще одне питання до вас маю. Напередодні у мережі поширили відео про інцидент з нетверезою воєнізованою охороною в одному з потягів на маршруті Черкаси-Івано-Франківськ. Розкажіть детальніше,
про цю ситуацію. Що відбулося і яка була реакція на це? Так, ми знаємо про цей інцидент. Це поїзд 4344 з Черкас на Івано-Франківськ. Ми бачили відеозаписи, дивилися камери відеоспостереження в вагонах, розібралися доволі швидко. Всі винні в цьому інциденті вже покарані і звільнені. Відповідно, для нас це пляма на репутації воєнізованої охорони, тому що вони роблять насправді велику і важливу роботу, яка не завжди помітна, але в даному випадку конкретні люди, вони допустили те, що вони мали ніяк допускати. Відповідно, тут покарання було миттєвим. А зараз воєнізована охорона продовжує патрулювати 18 рейсів у Укрзалізниці, переважно це рейси перфронтового напрямку. Відповідно, там уважно іде слідкування, скажімо так, за порядком на маршрутах. Крім того, вони часто патрулюють рейси, на яких є жіночі та дитячі вагони. Відповідно, на воєнізовану охорону покладається все ж таки відповідальний ділянок роботи. Будемо дбати про те, щоб вони відповідально до нього ставилися. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Олександр Шевченко, керівник із пасажирських комунікацій «Укрзалізниці».